Рідкісне фото – група солдат радянської армії. А серед них, придивіться уважно, бачите ось цього чоловіка у звичайній гімнастерці. Його звуть Кім Сон Джу. У цьому парубку нині важко впізнати майбутнє сонце нації. Але це той самий чоловік, який увійде до історії як Кім Ір Сен. Виявляється, перший диктатор КНДР служив у радянській армії у чині капітана. Під Хабаровськом у нього народився син Юрко, який згодом став другим володарем КНДР. Як же Юрко перетворився на тирана Кім Чен Іра? А ось як. Ця зустріч після Другої світової війни стала ледь не головною у минулому столітті. І не дивно, адже саме тут, у Ялті, у Лівадійському палаці, Сталін, Рузвельт і Черчилль ділили світ. Лінія розмежування по 38-й паралелі. У господарі – Америка та СРСР. Усе порівну. Сталін почав шукати лідера своєї корейської території і знайшов. Корейський партизан, комбат, капітан Кім Ір Сен. Досі він учився у Радянському Союзі, в Хабаровському піхотному училищі. Згодом у Кремлі йому вигадали пристойну героїчну легенду. Та призначили вождем корейського народу. Кадри корейської кінохроніки. У Пхеньяні зустрічають радянських воїнів. Вічливі люди у військовій формі. Нічого не нагадує. З цими ввічливими людьми у Пхеньян прибув і Кім Ір Сен у формі радянського офіцера. Стати лідером нації корейського сонцеподібного повністю навчили кремлівські, як зараз кажуть, політтехнологи. Як треба себе поводити, як спілкуватися із власним народом. І, звісно ж, як воювати. Незабаром КНДР напала на Південну Корею підконтрольну Сполученим Штатам. Сталін офіційно не визнає участі СРСР у цій війні. І тут знов якийсь дежавю. Понад півстоліття по тому його колега теж не визнає військової агресії на Донбасі. Російських військ на Україні немає. При цьому наступала Північна Корея на Південну на сучасних танках та літаках. Звідки вони тоді з'явилися у зруйнованій КНДР? Невже той самий, як то кажуть, старий добрий воєнторг? І військових, звісно, теж не було. Формально. Радянські льотчики брали участь у війні під корейськими іменами. Тобто військові були і тоді в КНДР, і нині в ЛДНР. Пригадуєте, корінні мешканці Донбасу. Бурят, ну, як я рад. До слова, та корейська війна закінчилася через 3 місяці після смерті Сталіна. І це без жодних натяків, лише факти. Коли скінчиться війна на Донбасі, тепер можна хіба що здогадуватися. Радянський Союз підтримував КНДР до розвалу, а потім про Північну Корею забули. Цей знімок секретного об'єкту Північної Кореї опублікувала британська організація Amnesty International. Тут якісь дороги, будинки, зелені насадження. Здавалося б, звичайне маленьке поселення. Але придивіться уважно, тут є бараки, тюремна вежа, шибениця і навіть крематорії. Нічого не нагадує. Так, у Північній Кореї і досі діють 14 величезних концтаборів. Подейкують, туди запроторили понад 200 тисяч людей. І втекти з цього пекла на землі практично неможливо. Але трапляються унікальні історії. І нам вдалося знайти саме таку. Сьогодні вперше на українському телебаченні сповідь жінки, яка побувала в корейському концтаборі. Хмарочоси до небес та найсучасніша інфраструктура. Розумне місто Сонгдо – ноу-хау корейців. 15 років тому його побудували, засипавши більше 6 мільйонів квадратних кілометрів Жовтого моря. Ми будували місто по принципу екологічної і енергетичної ефективності. Щоб зробити його зручним, інженерний план цілого міста розроблявся єдиним проєктом. Ось, наприклад, ви бачите систему пневматичного сміттєпроводу. Побутове сміття всмоктується, сортується і доставляється на метановий завод, що виробляє паливо для двигунів. Воду тут фільтрують і використовують повторно. Навіть ліхтарі на вулицях змінюють яскравість у залежності від кількості людей. На вулицях працює система відеоспостереження. При будь-якому ДТП працівники центру одразу змінюють шлях пасажиропотоку, міняючи дорожні знаки.
Паркування лише під землею, а інфраструктура така, щоб робота, місце відпочинку, центральний парк, магазини та аптеки були в 15 хвилинах ходи. Це дозволяє взагалі відмовитися від авто. А це теж Корея. І теж з інфраструктурою, тільки іншою. Рисові поля, житлові будинки, річка. Схоже на звичайне азійське селище. Ось лише по периметру – огорожа. По кордонам табору був протягнутий колючий дріт та дроти зі струмом 3000 вольт. Я підходила і за декілька метрів чула, як вони гудять. І люди ходять строєм. Або працюють під наглядом озброєних конвоїрів. Це північнокорейський табір смерті, а розміром він як сучасний мегаполіс. Зазирнути всередину допоможуть ось ці кадри. Камера 3х4. На стінах гасла і плями крові. За столом жінка, що начебто намагалася втекти з КНДР до Китаю. Її схопили і відправили до табору. Її спитають, чи продала батьківщину китайцям, і, не дочекавшись відповіді, почнуть покарання. А цього чоловіка звинувачують у шпигунстві. Ось так йому запропонують вклонитися і присягнути вождям. Здавалося, вирватися з такого пекла просто неможливо, але є жінка, якій пощастило. Вона приймає нас у новенькій двокімнатній квартирі в Сеулі. Цій маленькій жінці 54, а її вже знає майже увесь світ. Ось фото із Ангелою Меркель та прем'єр-міністром Канади. А ось її виступ в ООН. Доброго дня, мене звати Кім Хе Сук. В 75-му році мені було 13 років, коли мене забрали у концентраційний табір номер 18. Вона знає, що таке покарання довжиною 30 років і те, що табори смерті не зникли із закінченням Другої світової війни. Ви думаєте, крематоріїв не існує? Це не так. Вони палають і зараз. Ексклюзивно інсайдеру вона готова розказати про сучасні гулаги, існування яких старанно приховують люблячі батьки нації. Це її малюнок дитячими фломастерами, більше 5 метрів. Його старанно вивчали картографи і порівняли зі знімками супутника. Площа нашого табору вздовж річки 40 кілометрів. Загалом нас там було 30 тисяч, з яких 3 – охоронці зі зброєю. На протилежному боці був такий самий табір номер 14. І довели це справжній об'єкт у провінції П'йонан-Намдо, що намальований із географічною точністю. Це теж її малюнки. Жахи, які ця жінка бачила на власні очі. Всіх збирають, щоб вони сіли. Виводять арештанта, його прив'язують до стовпа. Начальник виходить і проголошує його провину. Йде розстріл. Кожен стріляє по 3 рази. В шию, в груди, в пояс. А це страта за релігію. В атеїстичній країні дозволяють поклонятися лише вождю. За релігією прийнято повішення, а це не кара. Це знамените фото. З космічної висоти щовечора видно чорну пляму. Це територія Північної Кореї. Вона погано освітлюється, бо для простих мешканців електрика – дуже дороге задоволення. Та й дозволити собі ілюмінацію або освітлення вулиць країна просто не може. А зовсім поруч палає яскравими вогнями інша Корея – Південна, заможна та процвітаюча. Між цими царствами темряви та світла – лише невеличка лінія кордону. Вона проходить по 38-й паралелі. Як же виглядає це унікальне місце? Аби побачити все на власні очі, наша Катерина Павловська проїхала понад 7 тисяч кілометрів. Кордон між двома Кореями. 4 кілометри завширшки, 240 завдовжки. Знаменита 38-ма паралель. Ми виїжджаємо до неї рано вранці з південнокорейської столиці Сеулу. Протягом усього шляху вздовж річки – колючий дріт. А ось на під'їзді з'являються і захисні протитанкові споруди. Це схоже на якусь прифронтову зону. Але це туристична зона. Південна Корея допускає сюди всіх охочих побачити межу між двома світами. Та сьогодні тут, як ніколи, пусто. Військові у стані бойової готовності.
Причину з'ясовуємо вже незабаром. Виявляється, саме цього ранку перед нашим приїздом Північна Корея знову запустила балістичну ракету у бік Японського моря. Запуски навчальні, але місцеві подейкують. Мало що може пройти йому в голову. Тому про всяк випадок туристів до кордону сьогодні не пускають. Але для нашої знімальної групи зробили виняток. Перша зупинка – Пханмунджом. Цей блакитний будинок переговорів розділений кордоном. Тут чергують військові обох країн. Зараз черга південних корейців. Через те, що вояки КНДР можуть наскочити зненацька і затягнути на свій бік, військові Південної Кореї тримають одне одного при перевірці дверей. Представникам з півночі взагалі не прийнято довіряти. Тому військові з півдня завжди у бойовій стойці дзюдо та темних окулярах. Північани можуть спровокувати, навіть граючись очима. Напруга тут просто в повітрі. Навіть випадковий постріл може спровокувати конфлікт. Північну Корею звідси видно неозброєним оком. Ось вона, там, де немає дерев. Їх повирубували місцеві через відсутність в країні опалення. А це єдине місто КНДР, яке видно з півдня. Тут є освітлення і навіть багатоповерхівки. Але все це лише задля пропаганди. Місто Кіджондон абсолютно порожнє. Там немає жодного мешканця. Світло завжди загорається лише в одних частинах будівель. На вулицях Кіджондону немає людей, лише жінки, що миють вікна. Одні й ті ж, вже 15 років. Натомість звідти увесь час лунає музика і заклики перейти на бік півночі. Ця пропаганда вже давно ні на кого не діє. Та послідовники ідей Чучхе намагаються дістатися сусідів у будь-який спосіб. Це кінець тунелю. З того боку його прорили північнокорейці. Він дозволяє 30 тисячам вояків бути тут лише за годину. Цей тунель знайшли у 78-му. Він прорубаний у гранітній породі на глибині 73 метрів під кордоном. Тут є усі комунікації і навіть рейки для вагонеток, щоб перевозити важке озброєння. Загалом за 50 років таких тунелів знайшли аж 17. Можливо, є й більше, про які поки невідомо. А ось і найнебезпечніша точка. Там, за кущами, блокпост КНДР. Саме тут, в 76-му, розстріляли двох американських вояків з військ ООН, що патрулювали кордон. Там забороняють виходити з машини. Цей міст називають мостом на повернення. Він перетинає демаркаційну лінію між КНДР і Південною Кореєю. В кінці Корейської війни він використовувався для обміну полоненими, і майже всі бранці з КНДР не хотіли повертатися додому. Ми намагаємося допомагати тим, хто втік. Це наші брати, наші громадяни. Але, звісно, змушені перевіряти їх ретельніше, бо вони часто виявляються шпигунами і намагаються дізнатися військові таємниці. Колись тут, на роздільній смузі, дозволяли побачення представникам двох Корей. У демаркаційній зоні є будинки, де проходили зустрічі родин, що опинилися по різні боки. Та зараз вони стоять порожні. Ми офіційно розірвали з КНДР усі відносини. Це важко для нас, але за умовою, що там розробляють водневу бомбу, ми не будемо вести жодного діалогу. Вони знають це, але не зупиняються. А поки так, 38-му паралель залишається межею між двома світами.